Вінницькі, українські, взагалі подільські жінки, дівчата – це найкращі, найкращі в світі. А коси, які сьогодні ми бачимо, це тому підтвердження і доповнюють цю красу, красу українських жінок. Тому я б хотів би всіх сьогоднішніх учасниць привітати від Вінницького міського голови Сергія Маланова, від Вінницької міської ради в цілому, з класним конкурсом, який започаткований 33-м каналом уже 10 років. І я так розумію, що кожного року він додає впевненості тим учасницям, які приймають в ньому участь. З різних абсолютно куточків Вінниччини вони приїхали сюди. І приємно, що так впевнено себе позиціонують. Гарні коси, гарні дівчат ми сьогодні побачили. Тому сподіваюся, що ті сьогоднішні подарунки у вигляді грошових премій допоможуть цю красу підтримувати якнайдовше. А ми в місті Вінниці будемо намагатися створювати умови, щоб вінничани і ось сьогоднішні учасниці були найбажнішими людьми. І ми сподіваємося, що ту номінацію, яку отримало місто в грудні 2019 року, нагадаю, це в п'яте поспіль визнано найкомфортнішим містом в Україні, ми будемо таку ж саму планку тримати і надалі. Тому вітаю і бажаю всім перемоги. Дякуємо. Будь ласка, прошу сюди. Ну, а наразі я ще раз хочу нагадати і подякувати людям, завдяки яким відбувається сьогоднішній наш конкурс. А це управління обласної та міської влади, а зокрема міський голова Сергій Моргунов та заступник головни обласної державної адміністрації Наталія Заболотна. Укрпошта в особі Світлани Федорової. Засновник медіакорпорації 33-й канал, заслужений журналіст України, депутат Вінницької облради Тетяна Редько. Доктор наук, голова бюджетної комісії облради Геннадій Мазур. Депутат міської ради Олександр Дан. Небайдужі громадяни та бізнесмени Сергій Кармаліта та його родина. Клініка лікаря-нарколога Коваленка. Вінницький академічний обласний театр «Ляльок» в особі директора Михайла Бадюка